2014 рік. Ніч на 19 лютого. СБУ, Беркут і міліція штурмують Майдан. Спалахує будинок профспілок. В ньому штаб повстанців, госпіталь, кухня, прес-центр, пункт роздачі теплого одягу, а також багато громадських офісів, зокрема офіс Атомпрофспілки. Все охоплено полум'ям. Ці кадри обійшли весь світ. Згоріло майно, але не згоріло бажання рухатися далі до перемоги і допомагати йти іншим. Цей прапор з логотипом Атомпрофспілки в якості символа волонтерської місії побував у багатьох військових частинах Донбасу. Але це лише видима частина айсбергу волонтерської роботи, яку проводить профспілка атомників. Ми запитали Олексія Васильовича, заступника голови Атомпрофспілки, коли їхня організація почала займатися волонтерством, які орієнтири і масштаби благодійної допомоги, чи є перепони і які прогнози атомників на майбутнє волонтерського руху. Ось що він нам розповів. Ну, якщо повернутися у минуле, то починаючи з перших, я сказав би, з перших місяців російської агресії по відношенню до нашої незалежної України, ми почали співпрацювати спочатку з добровольчими батальйонами, які формувались прямо тут на Майдані. Це 25-й батальйон Київська Русь, 11-й батальйон Київська Русь, потім батальйон Київ і потім всі, хто приймав участь у військових діях на Сході, ми почали допомагати для того, щоб зупинити ту агресію, яка йшла від Російської Федерації. Я сказав би, що починалося дуже важко, починалася наша співпраця, тому що ще було незрозуміло дуже багато нюансів, пов'язаних в тому числі з нашим законодавством України, відносно надання благодійної допомоги. Але разом з тим, профспілковим комітетом на екадрагатом було прийнято рішення про те, що ми максимально допомагаємо нашим добровольчим батальйонам, придбавали джипи, Елки 200-ки Міцубісі придбавали. Я рахую, що на той час було придбано порядка 18 автомобілів, які ми передали безпосередньо на схід України добровольчим батальйонам. Перш за все, це у нас, як я вже говорив, це Київська Русь, 25-й батальйон, потім Київ. Потім пішли у нас 79-та бригада, а також ми почали співпрацювати з нашими волонтерськими групами, які були створені безпосередньо на атомних станціях України, в містах-супутниках атомних станцій, по ремонту техніки. Ну, одним із таких прикладів – це є якраз наша співпраця з волонтерською групою, яка займається ремонтом бронетехніки на Южноукраїнській атомній станції. Більше 100 одиниць техніки було відремонтовано безпосередньо працівниками Южноукраїнської атомної станції, і ми надавали допомогу на придбання запасних частин для ремонту цієї техніки. І на сьогоднішній день ця робота продовжується. Якщо ремонт техніки на бронетанковому заводі в Миколаєві коштував там мільйони, то ми цю техніку за рахунок того, що наші працівники цю техніку ремонтували в свій вільний час, і те, що ми надавали, брали те, що необхідно купляли для ремонту цієї техніки, то у нас 4-5 разів воно обходилось дешевше. Наша автомобільна служба завдяки вашій допомозі сьогодні на колесах, в строю і виконує успішно свої завдання. І така робота також проводиться не тільки на Южноукраїнській станції, це найбільш потужно вони цю роботу проводять, в тому числі на Запорізькій атомній станції. Волонтерська група також займається ремонтом техніки на Рівненській атомній станції, на Хмельницькій. Практично на всіх станціях ця робота проводиться для того, щоб відновити ту техніку, яка пострадала в результаті або бойових дій, або зламалась, вона на сьогодні проводить ремонт, проводять безпосередньо наші працівники. Большое спасибо вам за допомогу, большое спасибо за вклад в победу. Потім працювали ми в тому числі з медсанбатами, придбавали для них автомобілі.
були такі курйозні случаї, коли ми каски доставляли через Дністер, доставляли безпосередньо по дну Дністра, тому що не могли вирішити питання щодо їх завезення іменно на територію України, незважаючи на те, що на тій стороні у нас ці питання були вирішені, але чомусь українська сторона не могла нам надати дозвіл на ввезення цих касок. Також бронежилети, перше, з чого ми починали. Потім перейшли до більш суттєвої такої допомоги, коли вже в Збройних силах, як то кажуть, добровольчі батальйони перестали існувати, то ми переключились вже безпосередньо на роботу з волонтерськими бригадами, які постійно їздили на фронт. І таким шляхом ми вже перейшли до більш суттєвої допомоги, в тому числі придбали більше десятка ми коптерів, придбали, які були направлені безпосередньо на схід, а також допомагали іншими аксесуарами, а також технікою для того, щоб снабдити наші, в тому числі 8-ма і 3-я наші бригади, які постійно вони знаходяться на фронті, для того, щоб забезпечити збереження цілісності нашої України, і в тому числі, щоб ці хлопці максимально все зробити, щоб вони повернулися живі додому. Ця допомога продовжується. Якщо перейти до останніх подій, то я завдячуючи нашій волонтерській групі «Атомпроспілки», яка постійно піклується про наших воїнів, які знаходяться на сході України, і ми максимально допомагаємо для того, щоб полегшити якимось шляхом перебування, і також йдемо, приближуємо шлях до перемоги. Якщо говорити, які складнощі виникають, вони більше носять такий, я б сказав, більш законодавчий, нормативний характер, і тому приходиться якимось шляхом обходити ці всі законодавчі на сьогоднішній день негаразди. Я маю на увазі перш за все те, що законодавчо з 12-го року державним підприємствам заборонено надавати благодійну допомогу. З тої причини, що зачастую ця благодійна допомога використовувалась державними підприємствами для фінансування якихось політичних партій, особливо десь там перед виборами, і вони, не розбираючись в тому, просто прийняли рішення, що заборонено державним підприємствам займатися благодійною допомогою. І це все лягло на плечі вже безпосередньо профспілкового комітету. Всі наші учасники, які на сьогодні вони служать в Збройних силах України, бувші працівники національної компанії «Енергоатом», бувші працівники атомних станцій, ми тільки безпосередньо їм допомагаємо через профспілковий комітет. Я сподіваюся, що все-таки будуть прийняті зміни до законодавства, і національна компанія «Енергоатом», вона є соціально орієнтованою компанією. І тому ми весь час приймали участь, і на сьогоднішній день приймаємо вже безпосередньо через профспілковий комітет надання різних видів благодійної допомоги, в тому числі і по лікуванню бувших воїнів, які потребують такого лікування, перебування на санаторному лікуванні. Допомагаємо дітям загиблих воїнів, а також учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій. Таким шляхом наша співпраця продовжується. Я сподіваюся на те, що й надалі у нас буде така можливість, і ми не припиняли і не будемо припиняти нашу участь в вирішенні тих проблем, які виникають безпосередньо на сході України. Моє побажання для всіх волонтерських організацій, з якими ми співпрацюємо, про те, що вони не зупинялись до остаточної перемоги безпосередньо на сході України по захисту інтересів, а також цілісності нашої держави, щоб вони не зупинялись. Тому що дуже багато на сьогодні ходить слухи відносно того, що це вже не потрібно. Але хлопці, які замість нас знаходяться на сході України, вони потребують того, щоб ми про них не забували. Все зробили, щоб вони живими повернулись додому з перемогою. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!